ставят. На білю животику, скаржаться всі троє малюків в цій палаті, їх усіх привезли вночі. Тепер до маленьких ручок постійно приєднана крапельниця. І малюки, і їх батьки так розплачуються за начебто найкращий намір – нагодувати дитину домашньою власноруч приготованою їжею. Ми робили творожок з молоком, з домашнього. Після цього нам стало дуже добре. Домашній кефір давала. Раніше давала магазини, на магазини у нас була алергія. У мене ребенка без кисломолочних не ходить, допустим, в туалет. Тобто мені как-то не було вибору. Давала кефір, але тепер не буду. Тут болить. Трирічного Юру годували за усіма правилами, запевняє його мати. Біда прийшла після купання в річці. Вода, тому що все їли домашнє, все своє, ну, овочі зі свого огорода, кисломолочне ми літом не даємо, тому що велика ймовірність отравлення. То есть шоколада, ничего такого, ну, то есть, что могло скоропортящееся, мы ну, не даем, готовим все под, скажем так, каждый раз новое блюдо, ну, чтобы свежее. То есть ничего разогревает летом, ну, то, что жара портится очень быстро все. Поэтому, скорее всего, мы пришли с речки, отдыхали на речке были, и пришли и буквально в течение часа. Началась сначала рвота небольшая, потом расстройство и температура. Сам хлопчик запевняє, воду не ковтав і пірнав тільки з закритим ротиком. Бо там нереально. А ротик ти закриваєш канарею? Останні два тижні, кажуть у лікарні, маленьких пацієнтів стали привозити після відпочинку. Інфекції підхоплюють і на морі, і на міських водоймищах. Мовляв, висока температура сприяє розмноженню мікробів і в воді, і не на надто чистих пляжах. А ось у міській СЕС основною причиною кишкових інфекцій все ж таки називають недотримання гігієнічних вимог під час приготування їжі. Овочі та фрукти, нагадують лікарі, необхідно ретельно мити, а готові продукти їсти одразу ж. М'ясна продукція, молочна продукція, вона найбільш опасная в плане передачи инфекционных заболеваний, таких как кишечные. С чем это связано? Потому что именно эти продукты являются очень хорошей питательной средой для размножения бактерий. И если они там появились, то это прекрасная среда для их размножения, накопления. И если большое количество бактерий попадает к вам в организм, возникает это заболевание. Поэтому вот в такую вот жару, пожалуйста, необходимо обращать внимание на условия реализации продуктов питания. То есть все скоропортящиеся продукты должны реализовываться при соблюдении температурного режима, холодового температурного режима. Найбільш уразливі малюки до 3 років, каже головний лікар дитячої інфекційної лікарні. Першими симптомами хвороби можуть бути зміни в поведінці дитини та відсутність апетиту. Клініка повищення температури, клініка рвоти, клініка поноса, клініка головної болі, відказу від їжі присуща, ну, в першу чергу, безусловно, кишечна інфекція, температура, рвота, головна боль, інтоксикація присуща для нейроінфекцій, так називаємих, або менінгітів, то, що ви завжди боїтесь, або енцефалітів, да? Начало, вроді би, однакове, а клинические проявления, а заболевания абсолютно разные, и лечить их, к сожалению, нужно абсолютно по-разному. Причому, чим менша дитина, тим більше загроза розвитку та ускладнення хвороби. Тож лікар наполегливо радить не зволікати і одразу ж звертатися до свого педіатра. Анна Черемнова, Євген Руденко, агентство телевізіння «Новості».